Відправили під домашній арешт. Ковпаківський районний суд обрав запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту для власника будинку по вулиці Герцена, де нещодавно сталася пожежа. Чоловіку забороняється залишати житло з 8 вечора до 7 години ранку найближчі 2 місяці. Ну, в даному випадку також було враховано все ж таки вік підозрюваної особи, це більше 70 років, те, що він має сім'ю, постійне місце проживання в місті Суми. Судом враховано стан здоров'я особи, ну, були відповідні документи щодо стану здоров'я особи. Ну, враховано, що домашнього арешту буде цілком достатньо. Нагадаємо, ввечері 4 листопада у двоповерховому будинку на вулиці Герцена сталася масштабна пожежа, під час якої загинула вагітна 30-річна сумчанка.